Всім привіт! Сьогодні ми на моїй кухні будемо з вами замочувати гриби-веселку. Ви бачите, такі гриби ми з вами знайшли в лісі. І сьогодні будемо з вами їх замочувати. Нам треба з вами ці гриби. Ось на літрову баночку 250 грам. Значить, зараз ми включимо з вами віси і зважимо наші грибочки. Так. Ось 246 грам, ну майже без 3 грамів, значить нам треба 250 грамів. І ці грибочки зараз ми з вами промиємо і будемо закидати, різати ось у літрову банку. Тому ми їх легенько промиваємо, тому що вони були в землі і дуже сильно грязні. Тому помиємо їх від бруду. Все, грибами помили. І зараз хай він хвилинку трошки обсохне. Відео, чого миємо. Так, цей рецепт ми будемо з вами настоювати на горілці. Ось у нас тут півлітри горілки. У нас це домашнє, тому будемо настоювати на ній. Якщо у вас немає домашньої, значить можете купити в магазині, але щоб не була дуже крепка, треба хоча б 45-50 градусів. Так, грибочки ми свою веселку помили. Ось, бачите, чистенькі вони вже. На них, звісно, такі п'ятнишка є, але це нічого страшного. Значить, ми його розрізаємо. І ось дивіться, як веселка виглядає всередині. Бачите, як справжнє яєчко ось. І така серединка у нього. Запаху в нього ще такого, знаєте, немає, як в того, що вистрілив. Я вам вже на відео показувала. Так, погано різати трошки. Так будемо. Але все-таки у нього такий трошки є неприємний запах. Чуть-чуть. Все, і закидаємо ми в літрову банку їх. Так, закинули. І слідуючого грибочка зараз ми розрізаємо. Ось теж бачите, який він зсередини. Дуже така у нього цікава структура в цього гриба. Все, і так само розрізаємо його на 4 частинки, щоб краще він у нас замочувався, тому ми його розрізаємо. Це рецепт на горілці для дорослих. Я вам ще постараюся зняти відео, де ми будемо замочувати гриби-веселку на меді. На домашньому меду будемо замочувати. Все, слідуючий грибок. Гриби-веселка дуже корисні, використовують в лікуванні дуже багатьох хвороб. Дуже багато говорять, що, бачите, ось тут теж маленький, що гриб-веселка лічить рак, але ж гриб-веселка просто впливає на нашу імунну систему і допомагає нашому організму боротися з раковими клітинами. Тобто не сам гриб лічить рак, а він допомагає нашому організму і нашому імунітету боротися із раковими клітинами. Тобто, дуже корисний гриб. І ось таке малесеньке, дивіться. Ось така маленька крихітка, гляньте, грибочок, такі маленькі-маленькі. Тому гриб-веселка дуже має великий спектр дії. Кому це цікаво, можете зайти в інтернет, почитати, там дуже багато інформації. Я не буду вам стільки всього переказувати, тому що інформації дуже багато, і
до кожної хвороби треба підбирати індивідуальне лікування. Просто покажу, як замочувати стандартну настоянку гриба веселка. Так, все, ми свої грибочки ось порізали і тепер будемо заливати їх горілкою. Нагадаю, що тут 250 грам грибів. І заливаємо пів літра у мене горілки. Все, залили. І ось закриваємо зараз кришечкою їх. Так, гриби ми залили. Дивіться, які вони класні. Як виглядають класно. Закриваємо кришкою, ставимо гриб-веселку в темне місце і зберігається він там протягом 14 днів. Це мінімум, який повинен гриб-веселка стояти для того, щоб настоятися і щоб можна було його вживати. Гриб-веселка можна настоювати протягом року, тоді він буде більш корисніший, більш у ньому буде корисних елементів, так що можете настоювати також цілий рік. Тому чим довше буде стояти ваша веселка, тим корисніша буде ваша настоянка. Навіть протягом року вона не портиться, можете її спокійно вживати. Дану настоянку на горілці для дорослого можна столову ложку пити раз у день. Якщо дітям, то настоянку робите на меді, я вам в слідуючому відео покажу цю настоянку, ми також зараз з вами її зробимо. Ось такий рецепт гриба веселки, як його настоювати. Ну що ж, буду дякувати вам всім за перегляди, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте. А на сьогодні все. Всім пока-пока!